В Житомирщині зник 58-річний чоловік. Валентин Завадський зранку 30 серпня сів на велосипед та поїхав у невідомому напрямку. За словами доньки Віри, її батько онкохворий. Зараз він проходить променеву терапію. Раніше надовго нікуди не від'їжджав. Завдяки камерам відеоспостереження стало відомо, що чоловік поїхав в напрямку Києва. Валентин Завадський був одягнений у коричневу куртку, чорні туфлі та зелений картуз. Рідні у розпачі. Наразі його шукають рятувальники, поліція, родичі, знайомі та всі небайдужі. Якщо ви побачите чоловіка, зателефонуйте до найближчого відділку поліції.